У туманному Лондоні розлилися фарби. Так жартують тамтешні модниці і модники. Адже Крістофер Бейлі презентував нову яскраву колекцію в межах London Fashion Week. На показ бренда Burberry, як завжди, завітало немало зірок. Серед них Анна Вінтур, Олівія Палермо та Палома Фейт. У першому ряді фешн-шоу була помічена і Сієнна Міллер, яка разом із бойфрендом Томом Старіджем знялася в рекламній кампанії Дому моди. Було досить кумедно і незвично працювати з Томом, але водночас прекрасно. Це чудовий досвід. Я давно дружу із фотографом Маріо Тестіно і дизайнером Крістофером Бейлі, а працювати в колі друзів завжди приємно. Показ Burberry відвідав і учасник гурту One Direction Гаррі Стайлз. Він знає, як має одягатися модний хлопець, тож співак не минув нагоди дати пораду фанам щодо стилю. Я порадив одягати гарну футболку, а зверху куртку. Це завжди зручно і модно. У колекції дизайнер підкреслив жіночий силует та зробив акцент на талії. Модникам припали до душі експерименти із традиційною офісною уніформою, якій модельєр надав підкреслено сексуального вигляду. Я хотів надати колекції романтичного настрою. Нові моделі мають зігрівати та змушувати посміхатися. Я не хотів чогось строгого і класичного. Навпаки, прагнув м'якого і ніжного. Я використовував багато шотландського кашеміру та мережева. Основу колекції становлять спідниці-олівці, напівпрозорі блузи в стилі мілітарі, вузькі жакети із глибоким декольте і традиційні тренчі. Образи кутюр'є доповнив контрастними аксесуарами. Жовтий, зелений, кораловий – основні кольори наступного сезону. Взуття, сумки та окуляри мають контрастувати з одягом. Показ Burberry став однією з найбільш очікуваних подій лондонського тижня моди.